Усім привіт! У цьому відео я розповім вам, як налаштувати Wi-Fi мережу так, щоб вона працювала під час блекауту, тобто під час вимикання електромережі. Я зробив це в себе вдома, та в мене Wi-Fi працює більше 24 годин без електромережі від Powerbank. У цьому відео я розповім вам, як це зробити, та буду намагатися зробити це простіше, щоб зрозуміли навіть ті, хто не уявляє, що таке оптика, джипон та вольти. Відразу попереджаю, все, що ви будете робити на свій страх та ризик, але помилитись десь тут достатньо важко, тому я вважаю, що у вас все вийде. Та вам буде неважливо. Відео поділено на три розділи. Що потрібно, щоб це зробити, як це зробити та які нюанси. А якщо ви вперше на нашому каналі, то я раджу підписатися, в нас багато цікавого контенту та це нас дуже сильно підтримує. Дякую. Так, ну все, поїхали. Хто взагалі може зробити цю систему? Працює ця схема, якщо ви під'єднані до провайдера оптикою, та окрім Wi-Fi роутера у вас вдома є GPON-термінал. Це ось така коробка, яка інколи може бути об'єднана з оптичною касетою, як у мене. До мого будинку інтернет доходить по ось такому дроту, попадає в касету, потім в GPON-термінал, а тільки потім йде у роутер по кабелю RJ45. Якщо поруч з роутером у вас немає ніякої додаткової коробки, а ви впевнені, що у вас оптика, то треба все ж таки знайти цей GPON-термінал. Він може бути у комунікаційній шафі, якщо вона є, або десь поруч з вхідними дверима. Якщо ви не можете знайти GPON-термінал або досі не розумієте, оптика у вас чи не оптика, я раджу подзвонити провайдеру. В них є інформація щодо підключення кожного абонента, та вони зможуть вам відповісти на це питання, оптика у вас чи не оптика. Та якщо у вас не оптика, це ще не вирок. Є деякі випадки, я особисто знаю таких людей, у яких інтернет працює навіть коли вимикається світло, хоча в них не оптика. Справа в тому, що деякі провайдери у великі житлові комплекси встановлюють автономне живлення на своєму обладнанні. Та після відключення ще декілька годин може працювати інтернет. Десь декілька годин, десь 10 годин. Ви ж розумієте, це все по-різному. Щоб дізнатись, буде працювати у вас інтернет чи не буде, навіть якщо у вас не оптика, я теж раджу подзвонити провайдеру та запитати, чи буде це працювати, чи не буде. Так, ну добре, як зробити цю систему? Якщо коротко, вам знадобиться два пауербанка та два дроти з інверторами. З пауербанками зрозуміло, хоча теж є нюанси, про які я ще розповім, але більш всього питань до цих дротів. Що це таке та де їх взяти? Розповідаю. Пауербанк видає напругу 5 вольт, але термінали та роутери частіше за все споживають 9 чи 12 вольт. Ці дроти і інвертори змінюють напругу з 5 вольт на 9 чи 12 вольт. Вони можуть виглядати зовсім по-різному, тому що їх почали виробляти вже в Україні через високий попит. В Citrus таких дротів, на жаль, немає, та я так вважаю, що і не буде. У більшості випадків це самопальні дроти, які продають десь на деяких сайтах в інтернеті. Ну, ви зрозуміли. Та, як звичайно, великий попит робить великі ціни. Ну, щоб ви розуміли, ось цей дрот я придбав в Одесі та віддав за нього 750 гривень. Для того, щоб обрати саме той дрот, який потрібен вам, а вони є різні, потрібно дізнатись, яка напруга на ваших приладах та який там роз'єм живлення. Десь на корпусі є наліпка, де ви можете знайти інформацію про напругу. Наприклад, на моєму GPON 12 вольт, тобто мені потрібен дрот з 5 на 12 вольт. А ось якщо у вас живлення роутера 19 вольт, як було на моєму іншому роутері, це халепа, бо це занадто для пауербанка, та такий роутер не підійде. Так вийшло в мене, та я був вимушен придбати інший, у якого напруга 12 вольт. Далі нам потрібно подивитись, який саме роз'єм живлення на вашому GPON-терміналі та роутері. Частіше за все це ось такий круглий роз'єм DC5521, але буває по-різному. Тому, коли будете купляти такий дрот-інвертор, переконайтесь, що він підійде до вашого роз'єму. Для цього можна взяти мережевий дрот, який зараз під'єднаний до термінала, та заміряти його розмір. При купівлі дроту скажіть продавцю, яка напруга на ваших приладах та який в них роз'єм. Але є ще один сценарій. Як я вже говорив, мій домашній роутер споживає 19 вольт, та я купляв інший. Мені порадили ось такий MikroTik Hub Lite.
Це зараз не реклама, ніяких посилань нема, шукайте у Гуглі. Він маленький та під'єднується до мережі завдяки мікро-USB. Тобто для того, щоб під'єднати джпон та роутер до повербанків, мені знадобилось два повербанка та тільки один дрот-інвертер. А враховуючи те, що дрот я знайшов за 750 гривень, а такий роутер коштує 880 гривень, то я вирішив, що краще куплю ще один роутер, ніж дрот за 750 гривень. Ще раз нагадую, ці дроти у більшості випадків самопальні. У інтернеті зараз тисячі оголошень стосовно продажі таких дротів. Ціна може коливатися від 200 до 1500 гривень. Я б радив орієнтуватись десь на дроти від 300-400 гривень до 1000 – це максимум. Та обов'язково, якщо є можливість, перед тим, як оплатити цю покупку, перевірити, працює він чи ні. Якщо ви замовляєте якусь доставку, можете взяти з собою роутер чи джипон-термінал та свій повербанк та на почті відразу перевірити, щоб це все працювало. Зробіть це. Що стосується повербанка. Напевно, у вас вже є якийсь повербанк, та як зрозуміти, підходить він чи ні. Ємність може бути будь-яка. Звісно, від неї залежить час роботи термінала та роутера, але як критерій вибіру, будь-яка ємність може заживити роутер та термінал. Набагато важливіше сила струму. Пошукайте на своєму GPON-терміналі та роутері цю інформацію. Наприклад, в мене на GPON вказано 0,5 ампер та на роутері теж 0,5 ампер. До речі, якщо для GPON-терміналу 0,5 ампер – це в більшості випадків стандарт, то для роутера 0,5 ампер – це дуже низький показник. Зазвичай у роутерів це від 1 ампера та вище. Як приклад, на моєму звичайному роутері це 1,75 ампер. Це ще одна причина, чому я вважаю роутер Mikrotik ідеальним для роботи від повербанка. На всяк випадок уточнюю, чим менше сила струму, тим менш повербанк витрачає енергії для того, щоб заживити пристрої. Повертаємося до амперів. У моєму випадку для того, щоб живити GPON-термінал та роутер, Powerbank повинен видавати 0,5 ампер на кожен USB. Я загострюю увагу на те, що я говорю на кожен USB, тому що є Powerbank'и, звісно, у котрих декілька роз'ємів USB, та там на кожному написано, що воно видає 2 ампера на кожен USB. Але в мене є повербанк, на котрому написано 3 ампера на кожному роз'єму, але я під'єдную водночас два пристрої, GPON-термінал там, де 0,5 ампер, та роутер там, де 0,5 ампер. Загально виходить 1 ампер, а чомусь вони водночас не працюють. На жаль, це можна перевірити тільки на практиці, тому що зазвичай на повербанках пишуть набагато більше силу струму, ніж вони можуть видавати. Тому я під'єднав GPON та роутер на окремі повербанки. Від такого свіжого повербанку Silicon Power на 10 000 мАч, свіжого я маю на увазі, що я його купив тиждень тому, він ще гарно тримає заряд батареї, мій роутер працює більше 24 годин. Я вважаю, це дуже крутий показник, тому що світло зазвичай вимикають десь на 8-10 годин, тобто кожне відключення від початку до кінця я з Wi-Fi. Це для мене дуже важливо, тому що у мене вдома, коли вимикається світло, коли блекаут, в мене навіть немає зв'язку, щоб подзвонити. Тобто ми повністю відрізані від світу з дружиною та дитиною, та це страшно. А коли є інтернет, ми хоча б розуміємо, що коїться коло нас. На цей повербанк я залишу, звісно, посилання у опису, хоча ви повинні розуміти, що зараз, коли я знімаю це відео, він ще є. Коли ви будете дивитись це відео, я не уявляю, буде він, не буде. Тому я залишу ще посилання на усю категорію повербанків. Це треба дивитись, що є у наявності, та й брати. Які нюанси? Зараз хочу розповісти про деякі нюанси роботи цієї схеми та відповісти на питання, які, напевно, будуть.
Якщо у вас зараз не оптика, це теж не вирік. Провайдери можуть провести оптику, якщо у вас зараз не оптика, але це треба все дізнатись у провайдера. Тому що, по-перше, не всі провайдери у кожен дом можуть провести оптику. По-друге, зараз дуже великий попит, та можливо, вам треба буде почекати деякий час для того, щоб вас під'єднали. До речі, я вибачаюсь за світло, яке блимає, тому що я зараз записую це відео з паливного генератора, то він щось блимає мені лампи. Гарно, що хоча б iMac не моргає. Якщо у вас оптика, я все одне хочу порадити вам подзвонити до вашого провайдера та запитати, чи буде працювати у вас інтернет, якщо ви зробите автономне живлення для вашого GPON-терміналу та роутеру. Бо є такі випадки, коли десь на комутаторах зі сторони провайдера, десь там немає ніякого автономного живлення, та у вас оптика, але інтернету немає. Тому запитайте це перед тим, як це все купляти. Я раджу обирати повербанки зі швидкою зарядкою. Це дуже зручно, тому що бувають деякі моменти, коли світло вмикають не на 4 години, як при ідеальних умовах, а десь на 2 години, та треба за ці 2 години встигнути підзарядити ваші повербанки. Я уточнюю, для того, щоб повербанк заряджався швидко, потрібно не тільки, щоб повербанк підтримував швидку зарядку, а ще й блок живлення, який ви купляєте окремо, підтримував швидку зарядку. Я, наприклад, використовую для підзарядки цих повербанків зарядку від MacBook. Вона дозволяє швидко зарядити ці повербанки. Не усі повербанки вміють водночас заряджатися самі та віддавати струм на під'єднані прилади. Тобто, кожен раз, коли вмикається світло, мені потрібно від'єднати GPON-термінал від повербанку, під'єднати термінал напряму до електромережі, а повербанк під'єднати до зарядного пристрою. Ви можете перевірити свій повербанк. Можливо, ваш буде так працювати. Спочатку ви до повербанка під'єднуєте термінал чи роутер, а потім під'єднуєте к терміналу дрот зарядки. Якщо термінал чи роутер продовжують працювати, а повербанк блимає, що він заряджається, то я вітаю, ваш повербанк вміє працювати у режимі ДБЖ, тобто джерела безперебойного живлення. Це дуже круто та зручно. Якщо у вас є якась зарядна станція типу EcoFlow чи BlueYeti, раджу під'єднати роутер та термінал не через розетку, а по DC5521. Такі роз'єми є на більшості станцій. Для цього вам буде потрібно придбати дрот, він не занадто дорогий. При такому під'єднанні станція не буде витрачати зайву енергію для того, щоб сконвертувати 12 вольт на 220, щоб потім блок живлення вашого роутеру чи терміналу обратно конвертував з 220 на 12. Тобто ви зекономите енергію та при під'єднанні через DC5521 роутер чи термінал буде працювати довше, ніж ви будете його використовувати з розетками на цих зарядних станціях. Друзі, я не хочу робити дуже великий огляд, тому що я розумію, що погано працює інтернет, та треба швиденько все подивитись та зрозуміти, як все працює. Я сподіваюся, в мене все вийшло, та ви зрозуміли, як зробити цю схему. Я ще раз вибачаю за те, що в мене блимає світло, але дійсно, зараз, на жаль, в мене немає світла, в мене працює паливний генератор, то щось цієї лампи вже дуже погано, але я дуже поспішав зробити це відео, щоб якнаймога швидше ви усі зрозуміли, як зробити Wi-Fi, який буде працювати навіть при відключенні мережі. Це зараз дуже важливо постійно бути на зв'язку. Тому я сподіваюся, що я вам допоміг. Якщо це дійсно так, то ставте вподобайки, обов'язково пишіть у коментарях, якщо щось незрозуміло, якщо виникли якісь додаткові питання, я буду намагатись якомога швидше на них відповісти. Ну і звісно, якщо ще не підписані на наш канал, то саме час це зробити. В нас багато цікавого контенту та це нас дійсно підтримує. На цьому буду закінчувати. Бажаю усім мирного неба. Дякую захисникам за те, що у нас є можливість записувати цей огляд. Ну і, звісно, слава Україні!